Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Петриківський розпис у Дніпровському регіоні представлений дуже широко. Його можна побачити на розписі інтер'єру, сумках, верхньому одязі і на предметах домашнього вжитку. Сьогодні до нашої студії ми запросили майстриню, яка розписала фасад кав'ярні і розписує фасади будинків. Ми сьогодні з нею познайомимося, і вона розповість свою історію, як же прийшла до петриківського розпису. Дякуємо, що ви з нами. Катерина Абрамова, майстриня петриківського розпису, художниця-декораторка, багаторазова учасниця міжнародних фестивалів, конкурсів з декоративно-прикладного мистецтва, лауреатка першого ступеня, має відзнаку відмінності «Серце і лебідь» як вчителька гуманної педагогіки. Ось такий спектр вашої діяльності. Ви багато чим займаєтеся, а сьогодні принесли петриківський розпис, і він є і в картинах також. Так, це моя колекція. Я виставляю, тут є представлені роботи, які були лауреатами і мали участь у міжнародних конкурсах. Якраз коло вас ці дві роботи, які зайняли перше місце, зайняли на конкурсах. Так. А чим особливий саме ваш петриківський розпис? Ну, я намагаюся дотримуватись традицій і в кольоровій гамі, і в композиціях, але все рівно у кожного художника свій почерк, свій стиль, тому трішки відрізняється, намагаюся трошки вдосконалити, особливо в навчанні, тому що для дітей хочеться більше якихось експериментів зробити і зацікавити їх не тільки традиційними композиціями, а ще й показати їм, що дуже багато можна чого розписати і з одягу, і з предметів, і навіть улюблених їхніх героїв, які вони люблять дивитися в мультфільмах. Тобто можна стилізувати під петриківський розпис будь-що? І навіть якщо це сучасний герой, наприклад, улюблених героїв мультфільмів чи фільмів, можна стилізувати? Ну, можна спробувати. У мене є своя авторська методика, стилізовані форми. І я з дітьми вже майже 12 років з ними малюю. Це був один із моїх експериментів між батьками і з дітьми. А дітям дуже це подобається. Одного разу я просто взяла композицію до Дня свята, Новий рік, і під символ Нового року ми намалювали такого маленького баранчика. Дітям це дуже сподобалось, тому що це традиційно, це композиція в квадраті, в кругі, гілочки, різні квіти. Можна поекспериментувати багато з кольорами. А от різні форми, так, особливо коли маленькі діти, з ними розписувати якісь деталі там з дерева, щось не завжди виходить. Тому на бумазі, на папері це дуже легко виходить, їм дуже і так. Я вже стільки років я вам принесла. Можна розписати, бачите, які різні вироби. Різні. Ми зараз бачимо грушу стилізовану. Я покажу ближче. Тут є різні форми, які ви пропонуєте. Так, і далі ви мої пішли тут цілі наработки. Обов'язково повинен бути ескіз спочатку, а потім ми вже. Я малюю, іноді беру картинки з інтернету, якісь цікаві. Ну, мультяшні герої, звісно, дивишся, приходиться дивитися іноді мультфільми, щоб розуміти, що дітям подобається зараз. І оформляю сама вже композицію олівцем, потім наводжу їм. Ну, от рукавичку ми бачимо, так? Це ж парасольку можна розписати. От як вам захочеться, так ви її розписуєте. Гарбуз, який цікавий теж. Так, до дня Хеллоуіна. Теж це до Хеллоуіна, Петриківка, виявляєте, в яких формах, і такий це сніговичок. Так. Іноді я малюю сама, і видумую якийсь героїв сама, і вже повністю от сформований, такий веселий. А знаєте, дуже такі цікаві форми виходять, особливо мені сподобалося, що на сніговичку виноград. А як так? А невже не можна іншими домалювати? Можна малюнок можна використовувати будь-який у Петриківці, тим більш Петриківка розділяється на такі, як пори року. І є більш димні відтінки, і зараз я бачу навіть якось. А зимова Петриківка – це що? Це більш такі холодні відтінки, де блакитний, темно-сині, фіолетові, трішки помаранчево можна додати, такі розуваті відтінки, холодні. Тобто все однакове, орнамент однаковий? Ну, орнамент також, є традиційно, так, яким ми додержуємось композиційних рішень, тому що це практика і є
певні закони, правила, щоб було гарно, гармонічно все виглядало. А так як форми різні, то вже ж тут виходиш і заповнюєш її. Просто основне правило – це заповнення форми, так як ну, на погляд так. ваш буде підходити. Так, так? Я зрозуміла. Але вона повинна бути витримана, щоб вона гармонічно держалась. Не виходити за певні рамки, тоді ж буде компоновка. Тоді буде компоновка. А як ви вважаєте, вже у вас є свій почерк? Чим він відрізняється від інших почерків і різних майстрів Петриківки? В моїх робот я замітила, що я дуже люблю малювати травичку. Прям заповнюю всі оці деталі, пусті місця. Це те, що, в принципі, мене виділяє. А так, я б не сказала, що він дуже схожий між чимось, тому що це ж традиції народності нашого народу. І все рівно якийсь елемент ти зображаєш по-іншому, десь додаєш трішки свою якусь крапочку, десь там пелюсточку трішки по-іншому повернув, або ці квіти теж можна зобразити в різних кольорах, під настрій, під якийсь певний захід, тему. Тобто, А що от вам найбільше хочеться передавати петриківським розписом? Ну, я завжди учням своїм кажу, що ви приходите не навчитися, а відпочити, відчути цю красу природи, яку ми можемо взяти з навколо і перенести на папір або на якийсь предмет. І більше, мабуть, кайфувати, насолоджуватися цими фарбами, композиціями, тому що коли вони закінчують роботу і вже готовий варіант, то дивіться, ті очі, як вони собою пишаються, і що вони змогли, особливо для дорослих жінок, чоловіків, навіть чоловіки бували. Мене чоловіки теж малюють? Рідко, брак часу, різні моменти, але так в мене було пару разів. Є майстри чоловіки петриківського так, розпису. Звісно. І що вони малюють? От чим їхній розпис відрізняється від жіночого бачення? Я б не сказала, що воно якось відрізняється. Можливо, їм ближче дерево, от скло, от те, що я бачила з майстрів тих, що я була основу на виставках. Ви маєте на увазі. От їм цікаво на дереві, хоча і дуже багато красивих картин роблять. Все ж, мабуть, це чоловік може бути від цього, вона така тендітна і плавна, що і чоловік м'якше стає з цим розписом. А ви як думаєте, як на вас вплинув петриківський розпис? Чи були ви іншою? Так, воно дає спокій, гармонізує певний стан. І навіть вчені доказали, що це дуже корисно для дихання, для серця, тому що коли малюєш, а не завжди хочеш, тому що я годинку помалюю, воно виходить там на 4 години, на 6 занурюєшся, ти входиш в такий медитативний стан. І я вже бачила за собою, що воно якось по-іншому себе відчуваєш. Спокійніше. Да. Заспокоює петриківський розпис, так? Ну там же є різні прийоми. От я дуже хотіла, щоб ви нам показали, як ці прийоми можна використовувати, тобто як тримати пензлик, наприклад, як правильно ставити, біля якого елементу потрібно, наприклад, намалювати маленькі елементи, як заповнювати повністю роботу, чим, окрім пальчиків і пензлика з білочки чи з котика, це можна робити. Тобто, можна, так. Використовується дуже багато. Заздалегідь пензлик білка і поні. Можна використовувати ще колонок. Але я в своїй практиці дивлюсь на те, як малює людина, і підбираю під нього. Тому що пензлики мають свою жорсткість, м'якшість, і комусь треба м'якший пензлик, комусь більш плотніший. І тому підбирається, у мене підбирається індивідуально. А котячкою заздалегідь використовують ці всі самі маленькі елементи, які ви бачите на роботі. Ця зелена травичка, маленькі ромашечки, петушіння, і прикрашається квітка. Це такий пензлик універсальний, ним можна і прикрасити елемент, а так же само і намалювати цим же елементом. Він буде виглядати трішки по-іншому, але теж буде своя така витончена красива фігура. А в Петриківці майже всі малюють, так? Тобто велика кількість майстрів. Якщо ви живете в Петриківці, ви повинні. Я приїжджала, я сама з Дніпра, так, але я була там, і дуже багато у них осель, де є, або вироби стоять коло оселі, тобто там може жити майстер, або самі хати десь, або
паркан розписаний. І, ну, це, а чому це ви з Дніпра? Так? Але все ж до Петриківки така була тяга. Ви хотіли писати петриківський розпис? Я малювала зі школи ще. Ну, просто малювала, там на уроки малювання були. А потім вирішила, що, в принципі, це творчість, це моє. Ну, навчилася вже в нашому коледжі театрально-художньому. І в нас був декоративно-прикладний, там у нас якраз була Петриківка. Я малювала до цього трішки, так, ну, знала, але вже ж там на навчанні ти вже більш складніші робиш проекти якісь, роботи, і це вже потім стало моїм дипломом, і якось я відчула, що, в принципі, це дуже корисно. Вона різнобарна, і вона як і для дітей, так і для дорослих. Тобто немає якихось вікових обмежень, це можна використовувати і будь-де. Катерина, я дивлюсь основу цієї роботи і побачила, що вона зроблена на картоні. Картоні, да, на такому, гарантований, але блискучий такий картон, цупкий. І тримається розпис. А це так завжди було? Тобто на чому, на якій поверхні ви розписуєте переважно? Бувають різні. На такому можна розписувати фарбами з акрилу. Вони тоді краще тримаються, і у них більш стійкий такий мазок виходить плавний, і він не скочується, як при гуаші. При гуаші може бути, ну, з'єднується вона в таку кульку. А акрилом можна розписувати не тільки по картону, так же саме і холст, і металеві вироби, і по дереву. Він більше такий витримкий до якихось фізичних. Але все рівно скриваються, покриваємо лаком, і от як під скло, щоб, ну, можна було від пилу і переносити, користуватися десь в побуті тим, що ви розписали. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. Катя, хотіла запитати ще з приводу розпису таких великих об'єктів. От ви вирішили розписати кав'ярню. Це як сталося? І тепер ми посеред міста можемо бачити класний петриківський розпис. Так. Чому виникла така думка? Було замовлення, вони мене знайшли через знайомих, і, ну, майже вони відкрились тільки, і їм хотілося щось в народному стилі прикрасити. Ну, я згодилась спробувати, тому що, ну, саме великий об'єкт це в мене була в під'їзд двері. Ваш під'їзд, всі знають, що там живе майстриня з петриківського розпису. Ті, хто там живуть, точно знають. У нас такий дворик трішки закритий. Ваша візитівка. Так, я трохи навіть надихнула своїх сусідів з сусіднього під'їзду. Вони теж розмалювали під петриківський розпис, як, ну, як в них вийшло, вони трішки там хтось малює трошки. І в нас такі дві двері на чотири під'їзди такі гарні вийшли. І я не знаю, ну, от так якось. Думаю, давайте спробуємо. Я думаю, і одяг у вас такий. Це теж петриківський розпис? Так, це вишивка, вона під гладдю. Це я замовляла вже спеціально для майстер-класів, семінарів. Але це ваша робота? Ні. Ні, не. Ваша. Угу. А як ви, чому, як ви так згодилися носити виріб, але не вашої роботи? Ну, хоча ви ж майстриня, так, могли би собі теж розписати. Хочеться всім. З кимось малюєш, для когось допомагаєш, а на себе не завжди вистачає часу. Тому в мене без чобіт, да, так можна у мами сказати. Є вишита сарафан, розписаний сарафан, теж я її розписувала. Є деякі знайомі, у яких також є щось з мого одягу, те, що я розписувала. Як розписується одяг? Чи треба готувати його також? Так, бажано його простирати і попрасувати. Він натягується, ну, вже бажано на щось таке, щоб можна було його закріпити, щоб була натяжка тканини. Завдали це тканина також акрил, але по тканині. І можна, смотря яка тканина, де якою ложиться підложка, щоб тканина менше впитувала в себе фарби. Така, як ґрунт вони йде. І потім вже йде розпис, воно якийсь час висихає. Десь хоча б так 24 години після повного вже розпису, коли вже все закінчено. І потім можна попрасувати звичайною праскою під високою температурою без пару.
Можна прати, але тільки вручним, бажано щадящим таким режимом, і використовувати, носити. Це дуже таки довго тримається. Так, Катерино, а ви брали участь у багатьох і конкурсах, і ставали лауреаткою першого ступня, тобто є у вас вже високі нагороди. А скажіть, будь ласка, от як ви популяризуєте петриківський розпис? І чи можна зараз у світі говорити про те, що зараз є в Україні сучасне бачення петриківського розпису, бо багато майстрів наших їздили до різних країн і показували петриківський розпис з свого бачення. А от у вас таке своє особливе, сучасне. І от чи можна це робити? І чи ви вже пробували так? Ну, я роботи свої нікуди не вивозила, так, щоб десь за кордон. Але є мої вироби, які замовлялись, і брали на замовлення, на сувеніри за кордоном в різних країнах. Ну, так багато років. А що подобається людям в петриківському розпису? Зазвичай просять якийсь дерев'яний виріб, це тарілки, дощечки, або якщо щось індивідуальне заказують, якщо якось підприємство, то вони підбирають щось, можуть свою якусь форму надати. Але це рідко, і дуже часто навіть для оформлення беруть картини. Ну, здалеку так. Так, сувеніри, це шкатулочки такі дерев'яні, те, що можна покласти з собою, взяти. Ну, вам найбільше який вид мистецтва саме петриківського подобається? Я не можу сказати, що я б стала і малювала тільки на холсті, там, бо якось хочеться все спробувати. І якщо бачиш якусь нову форму, то вже все, очі горять, і ти вже в голові прокручуєш собі якусь картинку, що... А що б я хотіла тут бачити, як би я це намалювала, в яких кольорах, і як би це можна було прикрасити. Тому мені багато що подобається. Зараз ви над чим працюєте? Це вже таке останнє буде питання. Ну, от прямо зараз у мене також розпис стіни, але в нас в садочку, там, де я працюю офіційно. Дитячому? Так, ми готуємо укриття, можливо, відкриємось згодом. І йде маленька підготовка, ми вирішили, що у нас не тільки можна викладати з дітьми, але й щоб і в садочку було гарно. В садочку і так є мої роботи прикрашені. Якраз буде укриття, прикрашене петриківським розписом. Так. Так? Це взагалі дуже класно. І, для вихователів, де вони свої матеріали зможуть розмістити, але він буде прикрашений в декільких місцях, буде вже воно затишно і гарно. Безперечно, це вже веселіше буде. Так, і не так страшно дітям знаходитись і спускатися в підвал. Вони будуть розуміти, що там класно, там можна відпочити, там подивитися можна на гарні роботи. І стіни також це як такий елемент сучасного декоративно-прикладного мистецтва. І ви це робите. Я вам дуже дякую за таку вашу роботу, відданість мистецтву. І будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Тож приходьте. Катерина Абрамова сьогодні була у нас з петриківським розписом, з своїм баченням мистецтва. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.